Судовий процес над Саквареллідзе розпочався у Мостиському районному суді, що на Львівщині. Одному з лідерів партії «Рух нових сил» закидають незаконний перетин кордону і сприяння в цьому Михайлові Саакашвілі. Сторона захисту певна – усі звинувачення безпідставні. Мовляв, в обвинувальному акті немає ані часу, ані місця злочинів, які нібито здійснив Давид Саакашвілі. Ба більше, тут жодного слова про замінування пропускного пункту в Шегені не було, каже адвокат Валерія Коломієць, і повідомлення про підозру. Момент притягнення особи до кримінальної відповідальності починається з моменту вручення повідомлення про підозру. В цьому кримінальному провадженні, яке на сьогоднішній момент ми розглядаємо, останні цифри 76 від 24 січня, повідомлення про підозру Давида Саакашвілі немає. Присутні у залі суду і постраждалий – прикордонник, якому нібито під час перетину кордону вчиняв опір Саакашвілі. Чоловік небагатослівний, спілкуватися з журналістами категорично відмовився. Втім, самому Саакашвілі було що сказати і прокурору, і потерпілому. Я розумію, що і молодий чоловік не проснувся утром з надіждою, що він сьогодні з утра буде осуществляти процесуальне керівництво над ділом так називаємого прориву проти Давида Саакашвілі і не так називаємо потерпевший, теж не збирався в цьому участвувати і не горить бажанням в цьому участвувати. Да? Заказчик єдиний, суд єдиний в цьому ділі. Адрес цього суду не Мостицький суд, це адміністрація президента на Банковій, яка, в принципі, там і дає накази, тому що ні у прокурора генерального, ні у Авакова, який його розслідував, немає юридичного образування. І так працює система, вони просто сказали – нагрузіть! Аби підтримати Саакашвілі, до Мостиського райсуду з'їхалися активісти з усієї України. Є тут і чимало прикарпатців. Стіни судової зали вони прикрасили плакатами «Несправедливий суд – найбільше зло в несправедливій державі». Мені вже все рівно 64 роки, але доля України мене болить, в мене є діти, яким хочеться також нормально жити. Це є несправедливо і нечесно. І треба, значить, людину підтримати і не робити таких справ, які вони роблять зараз над народом, я вважаю. Не тільки над Давидом Саакашвілі, а над народом. За судовим процесом уважно стежать і народні депутати України. Серед них один з лідерів партії «Рух нових сил» Юрій Дерев'янко. Переконує, суд над Саакашвілі – це спроба поставити опозицію на коліна. Саме пан Порошенко, вчинивши злочин по його команді, вчинивши злочин в Шегенях, чинивши злочин в Перемишлі, чинивши злочини в інших місцях, сьогодні спровокував цю ситуацію, що ми знаходимося у районному Мостиському суді. Саме пан Порошенко, який страшенно наляканий українцями, страшенно наляканий тим, що люди його не сприймають, що люди йому не вірять, що з'явилася сила, рух нових сил, Михайло Саакашвілі, величезна команда людей, які не хочуть мовчати, які говорять правду, які чітко називають це своїми іменами, почав наступ, почав здійснювати тиск політичний. Сторона захисту просила суд, аби обвинувальний акт прокуратури відправили на доопрацювання. Кілька годин поспіль суддя ламала голову над рішенням. І в результаті клопотання адвоката не задовільнила. Наступне судове засідання відбудеться через тиждень. Тоді мають заслухати потерпілого та обвинувачення прокуратури. Тим часом активісти Руху нових сил закликають усіх українців, які не погоджуються з діями влади, виходити на мирні протести. Зокрема, в Івано-Франківську така акція відбудеться в неділю біля пам'ятника Іванові Франку.